Касетними боєприпасами російські військові обстріляли ферму у селі Юрківка Таврійської громади Запорізької області. Це вже другий обстріл з початку повномасштабного вторгнення. Цього разу вбило двох телят, розповідає співвласник ферми Вадим. Пан Вадим показує воронку від ворожого снаряду. Його уламками вбило теля. Телята ті були також, але ті цілі залишились. А один стояв у нас отут, на бугру, воно там трошки. Його осколками так попало. Тиждень тому ферму обстріляли окупанти 6 боєприпасами. 2 з них були з реактивної системи залпового вогню «Ураган», розповідає Вадим. Один зі снарядів влучив в дах будівлі, де зберігається сіно для корів. Просто да, стримала удар. А скільки років взагалі ці будівлі? Там багато будівлі. 80-го, не пам'ятаю, по року. 80-го, не, для 70-го років. Це, ну, років 50-60. У будівлі частково зруйнована покрівля та вибиті шибки. Також уламками від касетних боєприпасів пошкодило трактор, каже Вадим. Відтягнули трактор поки що на ремонт, буде ясно, що там з ним дивляться. Трактора, на жаль, тут немає, щоб показати. Забрали. Трактор новий був, тільки купили. Півроку прийшло трактору. Це було якраз обідній час був. Хлопці були тут у нас на фермі. І було влучання, пряме влучання в дах. Дуже повезло, що ніхто не постраждав, скажімо так, з людей. На фермі розводять свиней, корів та баранів. Зараз худоба знаходиться переважно на вулиці, поки не полагодили дах та вікна. Зараз погода, дощі стоять, треба по максимуму накрити, швидше, щоб не намокло. І будемо підраховувати, скільки це там потрібно. Шиферу, досок, вікна, ну дуже багато. Тому що площа велика, дуже велика площа. На території все ще залишається нерозірваний касетний боєприпас, який впав глибоко у землю. Його будуть знешкоджувати працівники ДСНС, каже Вадим. Карина Галунова, Суспільне новини, Запоріжжя.